Вітаємо! Це «Звіти наживо» – всеукраїнський медіапроект Суспільного та Руху «Чесно». Новий сезон розпочинаємо із полковником поліції, заступником начальника Головного управління Нацполіції України в Хмельницькій області, начальником кримінальної поліції Вадимом Матвійчуком. Добрий вечір! Добрий вечір! Поруч із нами у студії громадські експерти, голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» або «ХАЛК» Володимир Огойко та Костянтин Костенко, адвокат і представник робочої групи зі співпраці і взаємодії громадськості з органами, що координуються МВС України. Добрий вечір. Добрий вечір. А зараз про нашого спікера стисло. Вадим Матвійчук, полковник поліції, заступник начальника Головного управління Нацполіції України в Хмельницькій області, начальник кримінальної поліції. Народився у селі Борисів Ізяславського району. В органах внутрішніх справ працює з серпня 1996 року на різних посадах – від оперуповноваженого до керівника. У 2015 і 2016 роках обіймав посаду заступника начальника управління, начальника відділу Департаменту карного розшуку Національної поліції України. До листопада 2018-го був заступником начальника Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Перед тим, як перейти безпосередньо до спілкування, зауважу, що ми транслюємось також у мережі Facebook, і там ви можете продовжити ставити свої питання. За умовами проєкту ми маємо чіткий регламент і таймінг. Пане Вадиме, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на питання, і звуковий сигнал буде сповіщати, коли цей час добігатиме кінця. Через 20 хвилин запропоную вам, шановні глядачі, долучитися до спілкування телефоном, а вам, панове експерти, запропоную це раніше. До речі, ви можете брати слово і тоді, коли виникне потреба щось додати, уточнити або заперечити. Але не в перші 5 хвилин, бо вони виключно для пана Вадима Матвійчука. Пане Вадиме, просто зараз маєте 5 хвилин для того, щоб прозвітувати про зроблене поліцією області у минулому році. Прошу. Дякую. Ще раз доброго вечора, шановні мешканці міста Хмельницького, мешканці області, присутні. Хотів би розпочати свою, якщо можна так сказати, доповідь з того, що впродовж 2018 року працівниками поліції Хмельниччини здійснювалися заходи, спрямовані на забезпечення належного рівня правопорядку та публічної безпеки в регіоні. Скажу в загальному, що на спецлінію 102 надійшло близько 285 тисяч телефонних дзвінків, на які поліція, звичайно, реагувала. За підсумками минулого року було досягнуто значної позитивної динаміки щодо зменшення десь близько на 2-2,5% кримінальних правопорушень. У той же час хотів би зазначити, що на 16, майже на 17% тяжких та особливо тяжких кримінальних злочинів чи кримінальних правопорушень. Рівень злочинності на 10 тисяч населення у нашій з вами області, звичайно, менший, ніж по Україні. І майже півтора рази. У тому числі скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів. В області близько 27%, по Україні десь близько 50%. Також хотів би зазначити, що в структурі злочинності переважають в першу чергу це злочини проти власності, за яких приблизно близько 6 тисяч – це крадіжки, і 724 – це шахрайство. Злочини проти життя та здоров'я особи – це 1342 злочини, відповідно, в відсотках – це 12, 12 і 2%, з яких 993 – це легкі тілесні ушкодження. Зареєстровано було на протязі 2018 року 11 тисяч кримінальних правопорушень, з них – майже 3,5 тяжких та особливо тяжких. Хотілося б зазначити, що по цим кримінальним порушенням близько 5600 саме встановлені особи підозрювані, тобто злочинці. Із числа розкритих 1734 – це тяжкі та особливо тяжкі злочини.
якщо порівнювати з 2017 році, то взагалом, в загальному нами бачиться позитивна динаміка більше як на 3%. Зупинюсь коротко на діяльності слідчих. До суду за вказаний період направлено з обвинувальними актами, тобто закінчено близько 4 тисяч кримінальних проваджень, що десь на 500-520 проваджень більше, ніж в порівнянні з 2017 роком. З незаконного обігу вилучено 100 одиниць вогнепальної зброї, у тому числі 10 автоматичних, майже 5 тисяч набоїв та 180 гранат, вибухових пристроїв, снарядів і мін. Коротко зупинюсь на протидії або боротьбі з організованою злочинністю. На протязі 2018 року до судів скеровано 6 кримінальних проваджень, 6 кримінальних проваджень саме на злочинні групи з ознаками організованості, по яких вчинено близько 43 злочинів. Завдано збитків учасниками цих груп десь приблизно на 1 400 000 гривень. З них відшкодовано близько 500 тисяч гривень. На прикладах зупинятися не буду. Це в першу чергу групи вимагачів, групи шахраїв, по-старому рекетерів, а також особи, які вчинали злочини майнової спрямованості. Коротко про наркозлочини, коротко про боротьбу з наркозлочинністю. Виявлено працівниками поліції близько 500 таких злочинів, з яких майже 200 – це збути наркотичних речовин. Також, я вважаю, здобутком це виявлення на протязі року 6 фактів збуту наркотичних речовин, які здійснювалися мережами інтернет, Також нами було виявлено та встановлено особу, яка організовувала контрабанду в лапках важких наркотиків через державний кордон України. Всього з обігу вилучено 117 кілограм наркоречовин. Щодо протидії злочинам, пов'язаним з торгівлею людьми, то у 2018 року було розпочато 3 таких кримінальних провадження, передбачених статтею 149. В сфері суспільної моралі було розпочато і проведено оперативно-розшукові заходи, слідчі дії по... Будь ласка, завершуйте. Так, дякую. По 41 кримінальному провадженні. Коротко, звичайно, все. Дякую за увагу, дякую за надане слово. Дякую. Нагадаю глядачам, до листопада минулого року Вадим Матвійчук був заступником начальника головного управління Дніпропетровської Нацполіції. Сайт згаданого управління інформує, що торік зареєстровано заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події на 18% більше, ніж у 2017 році. Відповідно, по скоєним кримінальним правопорушенням, саме злочинам. І я не хочу говорити про довіру населення на Дніпропетровщині, хоча вона також там в цій області велика, але на Хмельниччині менше скоюється таких злочинів. В першу чергу тяжких та особливо тяжких. А як взагалі, за якими критеріями вираховуєте той рівень довіри і хто його вираховує? В Національній поліції основних 3 критерії – це довіра суспільства, довіра громади,
Це перший критерій. Другий критерій – це розкриття саме тяжких та особливо тяжких злочинів, або тих злочинів, які носять суспільний резонанс. І третій – це довіра саме працівників поліції до керівного складу. Тому про критерії саме в процентному співвідношенні, я, якщо так можна сказати, тут трошки не готовий сказати, тому що є відповідні підрозділи Нацполіції, які враховують вказані цифри. Дякую вам і прошу, панове експерти, долучайтеся до розмови. Я бачу, пане Костянтине, ви вже цілі схеми намалювали, доки звітував наш спікер. Прошу, починайте. Вражений звітом і особливо такою порівняльною характеристикою Хмельницької та Дніпропетровської області. І в цьому контексті я хотів би задати таке маленьке запитання. Можливо, оця менша кількість злочинів, які вчиняються на території Хмельницької області, на вашу думку, все-таки зв'язана з тим, що рівень правової освіти, правової культури все-таки у хмельничан і жителів Хмельницької області трішки вищий, якщо ви так можете порівняти? Звичайно, дякую за запитання. Ну, я не хотів би зараз говорити про саме правову обізнаність мешканців Дніпропетровської області, але Хмельниччина трошки відрізняється тим, що люди в нас більше відкритіше для спілкування, більш, ну, порядні не скажу, але більш обізнані, дійсно більш обізнані, тому що, ну, і спілкуються, десь допомагають саме поліції. Тому, мабуть, ви десь і праві. Ой, мені приємно, тут адвокат отримав перемогу трошечки над поліцейським. Це, але я так, але це ефір. Тепер продовжимо. Хотілося б в продовження цього, да? Говорячи про правову освіту, мені видається, кому як не вам, було б краще розповісти про новели нашого законодавства в частині наших кримінальних проступків. Якщо можете, коротко зупинитися. Так, я коротко зупинюсь. Закон саме по кримінальним проступкам набирає чинності з 1 січня 2020 року. Вводиться, скажімо так, забутий термін «дізнавач», це буде дійсно працівник поліції, який буде на перших стадіях виявлення кримінального правопорушення, в частності кримінального проступку, буде після слідчо-оперативної групи, буде у найкоротші терміни збирати доказову базу, збирати інші докази, які будуть мати значення по справі. І досить, на мою думку і на думку керівництва Національної поліції, розгрузить саме в першу чергу слідчих, для того, щоб вони дійсно зосередились на розслідуванні саме тяжких та особливо тяжких злочинів, тих же самих крадіжок та шахрайств. Коротко, в принципі, по... Ну, просто концептуально. Наприклад, якщо людина була за кримінальний проступок притягнута і відбула своє покарання, буде в неї судимість? Не буде. Це вже ніби позитив. Але я хотів би все-таки зосередити свою увагу. Сама назва йде в тому, що це спрощена процедура досудового розслідування. Чи не буде за цією спрощеною процедурою, да, прикриті якісь зловживання зі сторони тих органів дізнання, які будуть проводити це досудове розслідування? Як на вашу думку? На мою думку, що поліцейський має бути відкритим для всіх. Звичайно, це ідеальна модель. Але ж ні для кого не секрет, що і в лавах Національної поліції, в тому числі і в слідчих підрозділах, є, і вони виявляються саме підрозділами внутрішньої безпеки, іншими правоохоронними органами, виявляють цих, якщо можна так сказати, непорядних, в лапках непорядних осіб в погонах, які дійсно, можливо, десь і переступають ту межу закону, яку не повинні переступити. Але я думаю, що саме дізнавачами будуть люди, які зможуть дійсно показати, що вони фахівці в цьому напрямку, і там будуть дійсно підібрані. І мені хотілося б, що ви на Хмельниччині входили в групу експертів чи в групу людей, осіб, які будуть
проводити тестування цих майбутніх поліцейських. Дякую. І в будь-якому випадку. Просто як адвокат я мушу це сказати. Яка б то не була спрощена, яка б вона не була проста і просто чудова процедура досудового розслідування, наші громадяни мають знати чітко. Є стаття 63 Конституції, так, де особа має право не свідчити проти себе, проти своїх родичів, близьких. І, ну і, звісно, першим давати будь-яке пояснення для панів поліцейських обов'язково треба проконсультуватися з адвокатом. Дякую вам, пане адвокате. Прошу, пане Володимире, долучайтеся ви. Так, в мене перше запитання таке більш, можливо, воно не в таких глобальних розмірах, але воно гаряче і зараз воно у всіх на слуху. Думаю, ви вже чули про це, що сьогодні, вчора і післявчора в соцмережах, в групах для спілкування з'явилося повідомлення про те, що в нашому місті з'явилося злочинне угруповування, яке безкоштовно роздає дітям солодощі, солодкі напої, але повідомляють всіх, що дані солодощі з вмістом психотропних речовин, наркотиків. В двох словах буквально, чи ви знаєте про це, чи це все-таки фейк, чи насправді є повідомлення про дану злочинну групу? Дякую за запитання. В першу чергу хочу сказати, що на всі такі повідомлення, яке дійсно, і це дуже добре, що дійсно воно на теперішній час є фейковим, в нас немає будь-якої інформації щодо саме збуту чи у вигляді подарунку цих роздання цих солодощів, солодких напоїв, але на кожне таке повідомлення ми реагуємо, ми його перевіряємо і в першу чергу наголошуємо, спілкуємося з батьками, спілкуємося з саме викладачами тих навчальних закладів, в першу чергу шкіл, дитячих садків і так далі. Тому я можу відверто і відкрито сказати, що це воно на теперішній час фейкове. І в продовження теми, якщо дозволите, хотів би сказати, що саме протидія наркозлочинності – це один із… Дозвольте, я вас зупиню, тому що у нас буде потім відеопитання на цю тему, і ми обов'язково її продовжимо. Так. А поки, шановні глядачі, ми відкриваємо телефонні лінії, ви можете долучатися також до розмови, але це буде вже одразу після сюжету, ви телефони будете бачити на екранах. 232 випадки шахрайства з початку року зареєстрували на Хмельниччині. З них 146 в обласному центрі. Найбільше в Хмельницькому реєструють шахрайства, пов'язані із банківськими операціями, з'ясувала нині в поліції моя колега Тетяна Ворожцова. Прошу фрагмент сюжету. Журналістка Алла Самойленко кілька разів зверталася до теми шахрайства у своїх матеріалах. Тому, коли на телефон сама отримала повідомлення з проханням зателефонувати через блокування банківської картки, вирішила перевірити, звідки смс надійшло. Коли я телефонувала на перший номер, назвався чоловік Олексієм, я спитала, а хто ви, кого ви представляєте, яку установу, він сказав, я кол-центр. Яку саме картку мені мають заблокувати? Він кинув слухавку. Я зателефонувала на інший номер телефона, і той самий Олексій, той самий кол-центр, що практично неможливо, якщо це кол-центр, почувши мене, дуже негарно висловився. Більше жодних дзвінків і повідомлень жінка не отримувала, але вона все ж таки зателефонувала до поліції та отримала офіційну відповідь. Мене перепитали, чи я не давала якісь дані, чи я не перераховувала якісь кошти. Я сказала, що ні. Зареєстрували моє звернення, а через два тижні, здається, прийшла мені письмова відповідь, що у діях цих осіб кримінального порушення не вбачається. За словами адвоката Андрія Місяця, чи є склад злочину у подібних вчинках, чи немає, вправі говорити тільки суд. У випадку хмельничанки адвокат каже, потрібно говорити про ознаки злочину. Якщо особа має намір заволодіти чужим майном чи чужими коштами внаслідок обману чи зловживання довірою, то це є ознаки злочину, так званого шахрайства. І в кожній конкретній ситуації необхідно дивитися і аналізувати, чи є ознаки саме злочину.
Для того, щоб, якщо ми говоримо про шахрайство, злочин був закінчений чи завершений, то необхідно, щоб людина вже цими коштами заволоділа. А все інше, там, дзвінки, чи повідомити номер картки, це не що інше, як ще стадія чи готування, чи замаху на злочин, поки цей злочин не завершено. До Хмельницького відділу поліції та його територіальних підрозділів у 2018 році звернулося 972 особи, які стали жертвами шахрайств. За період січень-лютий цього року таких звернень 146. До Хмельницького міського відділу звернулася місцева жителька, яка на днях отримала смс-ку з таким текстом, що вона стала переможницею конкурсу та виграла автомобіль. Але для того, щоб отримати свій приз, їй необхідно перерахувати грошові кошти. І так місцева жителька розпрощалася з 12 тисячами гривень. На жаль, ми не почули самий початок сюжету. Там йшлося про те, що жінка, яку ми бачили на початку, це моя колега Алла Самойленко, ви сьогодні її бачили. А зараз маємо телефонний дзвінок, так? Пріоритет віддамо йому, а потім продовжимо про шахрайство розмову. Ми ще маємо телефонний дзвінок? Таку інформацію, що затримали, ну, я не знаю, як правильно сказати, угрупування, банду чи бригаду, які вибивали міцнуючі борги. І от як на сьогоднішній день це в Хмельницькій, як в Хмельницькій області, в Хмельницькому як справи з цим питанням? Чи є звернення громадян, чи от, реакція місцевої влади і правоохоронних органів? Дякую. Про злочинне угрупування йдеться, що чоловік прочитав інформацію, що там вибивали борги. Я так розумію, що та інформація у вас сьогодні на сайті розміщена. Так. І ви згадували? Дякую. Вже. Ні, я згадував це за 2018 рік, саме про ті кримінальні провадження, які були направлені, вже скеровані до суду. По тих провадженнях підозрювані заарештовані і чекають вироку суду. Мабуть, питання йшло саме про затримання працівниками Служби безпеки в Хмельницькій області спільно з слідчими, спільно з детективами, під процесуальним керівництвом прокуратури, групи вимагачів, які вимагали, якщо не помиляюсь, там близько 10 тисяч доларів. Я можу помилятися. Скажу так, що по цій справі слідство триває. Дійсно, звернення було небайдужих громадян, потерпілих в першу чергу. Тому про подальші результати, мабуть, буде доцільніше вам розказати трохи пізніше. Зараз тривають слідчі дії, тому я не хотів би до цього питання звертатися. Повертаємося до теми шахрайства. Ми в сюжеті про це чули. От і почули, що найбільше в Хмельницькому реєструють телефонні шахрайства, пов'язані із банківськими операціями. От цікаво, який відсоток їх розкриття? Чи збільшується, чи зменшується? Чи... Всього шахрайств за 2018 рік було 724. Розкрито було всього... Вибачте, всього шахрайств чи пов'язаних... От, це було всього шахрайств. Розкрито з них було 205. Із них 302 з скоєних було саме шахрайств по телефону. Це в першу чергу пов'язано з розкриття банківських таємниць, так назване шахрайство, ваш син в поліції або попав в якусь пригоду, або купівлі-продажу на сайті там Оелісі і так далі. Розкрито було лише 41 такий злочин. Дійсно, процент розкриття невеликий цих шахрайств. Я поясню відразу чому. Хоча ми реагуємо і приймаємо заяви від будь-якого звернення, ніхто, ні одна заява не укривається. До речі, я поки слухав запитання, собі занотував, що з цим питанням потрібно дійсно після ефіру і завтра розібратися саме по цьому зверненню вашої колеги. Але ж, в чому тут проблема документування цього саме цього виду злочинів? Що особи, які здійснюють ці дзвінки, вже перебувають в місцях позбавлення, зачасту вже перебувають в місцях позбавлення волі. Тому саме поліцейські, оперативні працівники, слідчі стикаються з такими проблемами, як проведення певних слідчих дій. Це перше. І друге, хочеться сказати, що поліція
Хмельницької області. Буквально тиждень назад така група була затримана. Дійсно, декільком особам було повідомлено про підозру, але ж знову таки це було всього ж два епізоди цієї злочинної діяльності. Тому ми не зупиняємося. Я майже кожен день ми проводимо і наради, і заслуховування, і плануємо спільні заходи з нашими колегами з кримінально-виконавчої служби і так далі, для того, щоб задокументувати цей вид злочину. Крім того, ще буквально два слова скажу, що процентів 70 таких шахрайств, саме телефонних шахрайств, ув'язнені, здійснюють дзвінки з тимчасово окупованих територій нашої держави, тобто з території Луганської та Донецької області. Тому також в цьому питанні є проблема. Але ж ті люди, які, на які перераховуються грошові кошти, на ті картки так званих посібників чи учасників цієї групи, вони перебувають тут. Тому ми документуємо, ми над цим працюємо. Я думаю, що найближчим часом результати будуть. Дякую. Маємо відеозапитання. Перше із Красилова від голови правління громадської організації «Європейська співпраця» Сергія Донця. На стінах будинків, там споруд розміщують адреси, де можна замовити наркотичні речовини через Телеграм. Чи щось, якісь міри приймаються в цьому напрямку чи ні? Прошу. Дякую. Дякую за запитання. Це дійсно болюча проблема для будь-якої області України. Саме збут або реклама збуту наркотичних речовин, яка зловмисниками, яка непорядними людьми, назвемо їх так, малюється на будинках. Ми, в першу чергу, я в своїй доповіді казав, що на протязі 2018 року ми задокументували 6 таких груп, які саме через написи на будинках, через месенджери, мережу інтернет, збували, поставляли наркотичні речовини. Крім того, в кінці 2018 року, а всього на протязі року, два такі заходи ми проводили спільно з громадськістю, саме управління протидії наркозлочинності, громадськість, небайдужі громадяни Хмельниччини проводили так зване замальовування. Так, можливо, для когось це буде десь, хтось з сарказмом буде відноситись, але ж поєднання документування злочинної діяльності цих груп, поєднання замальовування, також інформація, яка надходить, вона дійсно надходить, я хотів би, щоб вона і в 2019 році надходила від громадян саме про такі боти, як їх називають, або сайти, надходила до поліції Хмельницької області. Дозвольте одразу уточню. Ви сказали про 6 злочинних угрупувань, які були задокументовані. Груп. Ці справи, груп, так. Вони дійшли вже до суду, вони припинили свою діяльність? Так, вони припинили свою діяльність. Матеріали по 4 з них скеровано до суду, по 2 ще слідство триває. Кілька питань на цю тему є в мережі Фейсбук від Ольги Славути та Світлани Коваленко. Відповіді ми щойно почули, тож на них зупинятись не будемо. А от маємо питання від Катерини Метронової. У Хмельницькому діє потужний кінологічний центр. Як використовують собак у діяльності поліції? Скільки злочинів розкрито? Від себе ще додам, що у вас на сайті є інформація, що саме в ці дні відбуваються навчання так, з всієї України, саме спрямовані на використання собак у боротьбі з наркотиками. Прошу. Вдячний за запитання. Так, у нас близько 23 собак, які працюють у декількох напрямках. В першу чергу це собаки з пошуку трупів, та так звані слідові собаки, вони всі важливі. В другу чергу це собаки, які дійсно займаються пошуком наркотичних речовин, собаки, які займаються
виявлена та пошуком вибухових речовин, а також собаки, які займаються саме слідовими заходами після скоєння того чи іншого тяжкого та особливо тяжкого злочину. Так, дійсно, зараз проходять так звані навчання, якщо їх можна назвати, спільно з Державною фіскальною службою. Дійсно, у нас на території Хмельницької області, на території нашого кінологічного центру працюють з кожної області по декілька кінологів з службовими собаками. І ще хотів би... Їхня робота результативна? Так, значить, звичайно, результативна. Я не буду на прикладах зупинятися. Це і було розкриття крадіжки, це і останнє вбивство, до речі, останнє вбивство, яке було скоєне в Дунаївцях. Дійсно, там собака довела по сліду, і практично з її допомогою ми вийшли на особу підозрювану. Саме ті докази, які були зібрані вже після встановлення цієї підозрюваної. Дякую вам. Прошу, шановні експерти, долучайтеся до розмови. Ну, в розвиток у цієї теми про наркотики я хотів би відзначити, сьогодні відбувся такий флешмоб за ініціативи мера міста Хмельницького Сенчишина, дав в підтримку петиції щодо недопущення легалізації легких наркотиків. От ваше ставлення до самої цієї проблематики і до ідеї легалізувати легкі наркотики? Дякую за запитання. Я, мабуть, своє особисте ставлення не буду казати, а скажу як працівник поліції, як керівник поліції Хмельницької, як заступник керівника Хмельницької області. Скажу лише, що наше суспільство при тих всіх негараздах, плюсах і мінусах ще, мабуть, не готове до легалізації наркотиків. Тому що менталітет наших громадян, я беру загалом по Україні, він такий, що якщо дати, можливо, свободу чи дати волю вільному продажу або десь вільному вживанні, він буде носити негативні наслідки. Тому я, як працівник поліції, проти легалізації таких наркотиків. Дякую, ваша відповідь зрозуміла. Прошу, пане Володимире. Так, хотів трішечки, можливо, і доповнити, бо, як то кажуть, з вуз зняли запитання саме за розповсюдження наркотиків шляхом телеграм-каналів. По-перше, хотів би по можливості звернутися до громадян, які нас дивляться. Зрозуміти одне, що ви маєте право будь-хто звернутися як і в управління патрульної поліції, і в головне управління національної поліції з такою можливістю, як допомогти саме в припиненні даного правопорушення, а саме, як було повідомлено паном Вадимом про замальовування даних каналів. Чудово, що є позитивна сторона саме по телеграму, але говорячи взагалом, за останній час було викрито декілька точок виготовлення та оптового збуту наркотичних наркотиків в нашій області. Це було повідомлено як на сайті поліції, так і в соцмережах. На сьогоднішній день, чи могли б ви сказати чи 100%, чи приблизно, чи це були єдині місця оптової торгівлі і виготовлення наркотиків, і наша молодь може спати спокійно і знати, що все добре? Чи все-таки, так, чи все-таки на даний час ще є напрацювання, і ви знаєте про якісь, можливо, ще місця продажу, які зараз, я не говорю, щоб ви там назвали цифри і дані, але чи вже все? Наркотиків в місті і в області немає, чи все-таки вони є і з ними потрібно ще боротися? Звичайно, було б добре, так як ви сказали, що наркотиків немає. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що дійсно наркозлочини – це такий вид злочинності, де особи, які вживають їх, це хворі люди. Ну, ми в першу чергу говоримо про так звані важкі наркотики, хімічні наркотики.
Але ці легкі наркотики, якщо перейти до легких наркотиків, то дійсно не так все добре, як здається на перший погляд. Але ті напрацювання, які є, а вони, їх досить багато, і хочу сказати, про що свідчить і останнє наше затримання на початку року в одному із районів Хмельницької області групи наркозбувачів, які збували разом з важкими наркотиками, амфетаміном, метадоном, також і легкі наркотики. Універсальні були якраз методом закладок чи передачі, скажу на сленгові, рука в руку. Тому саме в цьому напрямку ми працюємо, наркотики є, і їх, можливо, вже не так багато, як було першочергово, але буде неправда, якщо я скажу, що ми побороли всіх саме наркозбувачів, саме тих осіб, які десь оптово продають, де нашим з вами дітям мішають займатися в школах, в якихось секціях, краще вони входили. От. Але ми в цьому напрямку роботу ведемо постійно. Дякую. Нагадаю, це спільний проект Суспільного і Руху Чесно. Його координатор Олег Черненко проаналізував вашу, пане Вадиме, декларацію. Послухаємо. Проаналізувавши декларації Вадима Володимировича, в принципі, нічого цікавого не знайшлося, крім однієї декларації, яку він подав, якщо я не помиляюсь, 17 липня минулого року, як кандидат на посаду, в якій в нього в декларації в дружини з'явилась земельна ділянка, якщо я не помиляюсь, квартира з'явилась і будинок. Дата права набуття на які є 2006 та 2004 роки, тобто в попередніх деклараціях ці об'єкти не вказані. От питання, чому так сталося? Прошу. Я, мабуть, чекав цього запитання. Дійсно, декларації не було вказано. Ну, в першу чергу хочу сказати, що я про цю нерухомість, а вона там, якщо я не помиляюся, 10% тієї землі, і будинок досить старий. Це ще було дружиною набуто до нашого одруження. Це по-перше. По-друге, по цим виявленим неточностям, саме НАЗК провело повну перевірку по мені, і, ну, особисто по мені, як по посадовцю, провели повну перевірку. І, до речі, мені було дуже приємно. Я давав свідчення, пояснення. І дійсно, буквально місяць назад мені дозволили внести зміни без будь-яких адміністративних чи кримінальних проваджень. Дякую за відповідь. І своє запитання до вас озвучила телефоном голова громадської організації при виконкомі Кам'янець-Подільської міської ради Валентина Магелат. Послухаємо. Тривожить ситуація у зв'язку з тим, що Кам'янець-Подільський виборов право молодіжної столиці, і в нас наразі замість молодіжної столиці ми маємо гральню. У мене є запитання до пана Вадима. Які дії проводить Національна поліція в Хмельницькій області щодо масового відкриття гральних закладів під виглядом державних лотерей? Що потрібно змінити і як потрібно громадськості працювати і вплинути на дії поліції і вищого органу Національної поліції, міністерства, щоб змінити ситуацію і гральних закладів не було? Прошу. Дякую за запитання. В першу чергу хотілося б сказати про всі факти виявлення таких незаконних чи, можливо, незаконних гральних закладів. Я хотів би, щоб саме громадськість в лиці Валентини Магелат надавала інформацію в територіальні підрозділи поліції, в національну поліцію. По всім цим ігровим залам будемо проводити перевірку. Але ж відповідні органи, які дають дозволи на відкриття цих закладів, це не є органи Міністерства внутрішніх справ чи органи Національної поліції.
Тому ми виходимо з того, що компетентні органи ці дозвола видають. Друге питання, які вони, чи вони легальні чи нелегальні, це вже інше питання. Тому на кожне таке звернення ми будемо реагувати. Я розумію, що якщо проїхатись по Кам'янця-Подільську чи по Хмельницьку, цих залів багато. І всі вони, скажімо так, працюють як національні лотереї або, мабуть, мають договори з цією організацію. Мабуть, мають. Ви не можете самі перевіряти? Тільки за зверненням громадян? Так, ми в першу чергу цю перевірку здійснюємо за зверненнями громадян, але ж в системі національної поліції ми всі знаємо, працює так зване управління захисту економіки. Це більше питання економічне, тому скажу вам так, що давайте нам інформацію, ми будемо перевіряти і будемо дієво проводити заходи саме по цьому виду правопорушення. Чи маєте ще питання? Ну, звісно, зараз ми вже почали так запитувати про вашу безпосередню діяльність як кримінальної поліції, то я хотів би вас запитати наступне. Ось ви, наскільки мені відомо, ви ще працювали в міліції до поліції. Так. Так, так. Запитання наступне. Чи збереглася оця показникова система, коли за кожний показник, по кожній категорії злочину, десь існувала вказівка, а потім наганяй? І що ви, як новий керівник, як очільник, да, кримінальної поліції у нас в області, як ви ставитесь і які ви вживаєте заходи щодо недопущення провокаційних дій зі сторони поліцейських в такій категорії злочинів, як отримання неправомірної вигоди, вимагання, от, і навіть збут наркотичних засобів? Нікого не є таємницею, що частенько бувають провокації, бували принаймні провокації зі сторони правоохоронних органів поліції, міліції і так далі. Дякую. По, ну, розділим, мабуть, на... Ну, хоча б на дві частини. Так, на дві частини. Перше питання щодо... Показникової системи. Показникової системи, так. Я на початку свого виступу зазначив, що показникова система складається з трьох основних напрямків. Їх повторювати не буду. Як такої показникової системи не існує. І від цього відійшла Нацполіція. Про це було сказано головою Нацполіції, заступниками, керівниками підрозділів, але ж все-таки поняття статистики існує. Тому ми десь дивимося, де краще, десь вирівнюємо ситуацію, десь більше спілкуємося саме з працівниками, ні в коєму випадку не зменшуючи їх заробітну плату. Хоча, до речі, такі можливості є. Десь просимо, десь вимагаємо, десь навіть, якщо скажу чесно, то й кричимо. Але показників як такових в нас зараз в Національній поліції немає. Ну, як такових. А щодо провокаційних дій? А щодо провокаційних дій, то... Хочеться мені сказати, що дійсно є особи, які, назвемо так, звертаються до органів поліції з тими чи іншими заявами. Зачасту це управління внутрішньої безпеки, з якими ми також тісно співпрацюємо. Звертаються з тим, що якась та чи інша особа вимагає хабаря. І дійсно, ці ми матеріали реєструємо, і дійсно ця потерпіла особа йде вже під контролем працівників поліції, йде і абсолютно законно продається гроші, після цього затримується підозрювання. Але ж я перепрошую, це, пане Вадим, але ж попереджувальна функція правоохоронних органів, вона ж не виключена? Ви ж могли попередити цей злочин, не обов'язково ж його доводити до кінцевого результату, так, коли вже є склад і забирати вже людину, дякую, в тюрму? Дякую, так. Я зараз зупинився саме на тих хабарях, які, хабарях чи вимаганнях, які йдуть систематично, які, сума яких там перевищує, ми не беремо там якихось 100, 200, 300 гривень, хоча це також за це є відповідальність. Я назвав лише саме ситуацію з системністю отримання тими чи іншими посадовцями даних грошових коштів, даних хабарів. Звичайно, якщо там десь особа
просто сказала, що чи подумала, то, звичайно, десь і профілактична робота проводиться. Ми не є, скажімо так, катами чи такими, якщо можна сказати, як було раніше в міліції, що кожен йде, і ми цього потерпілого там по два, по три рази десь використовуємо в якихось комбінаціях. Тому ми відійшли від цього. Подякував. Так, хотів би задати питання, яке повертає нас трішечки назад по нашому спілкуванню. Вже я від вас щойно почув, в принципі, відповідь, але ж знову ж таки хотів, скажімо так, знак оклику поставити в кінці. Недавнім часом в нашій області сталася страшна новина, а саме новина про вбивство водія далекобійника і саме далекобійника іноземця. Мені, так як представнику саме автолюбительської сторони, було цікаво. Від вас, як так розумію, вже почув, що злочинця вже знайшли, людину, яка, напевно, його вбила. Чи це насправді, як говорили в соцмережах, і говорили між собою люди, це було замовлення, чи це все-таки, чи воно зараз вже знаємо, хто був вбивця, чи ми не знаємо, і чи це не було замовлене вбивство, як говорили про це раніше? Дякую. Це, мабуть, питання для обговорення, тому що дійсно особа, яка скоїла це, на мою думку, жахливе вбивство, вона затримана. Вона надавала і надає свідчення для слідства. Вбивство це не на замовлення, воно виникло коротко на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин. Особа, яка скоїла цей жахливий злочин, особливо тяжкий злочин, вона затримана, з нею проводяться, ще раз повторюю, слідчі дії. Щодо громадянина, а він саме іноземний громадянин, до водія далекобійника, то, звичайно, цей водій, мабуть, коли вирушав в свою подорож, ну, в робочу подорож, то, мабуть, він і не знав, що воно так трапиться. Але ж діло випадку, і ніякої замовності в цьому не було. Я не буду далі розповідати про цю особу. Все правильно. Про цю затриману особу. Тобто, але вона дає свідчення, дає покази, злочин цей розкрито, я вже й казав, в тому числі за допомогою службової собаки, в тому числі за допомогою, я дуже вдячний, якщо дозволите, ще буквально два слова, дуже вдячний працівникам оперативного блоку, працівникам слідства, ну і небайдужим громадянам саме того регіону, де було скоєне це. І лічені хвилини до завершення. Пане Костянтине, ще маєте так питання? Ну, мають. Напевно, воно хвилює певну категорію людей. Буду дуже коротенько. Зараз існує інформація на рахунок того, що люди з противної статури приїжджають до громади і чинять перешкоди стосовно переходу до Української православної церкви для прийняття рішення. Яка роль і що робить в даній ситуації поліція? Що на мене бомба? Дякую за запитання. Коротко скажу, що дійсно така проблема у нас в області існує, але поліції вживаються заходи, в першу чергу превентивно, превентивні заходи. Ми цих осіб, які дуже добре, що вони в теперішній час, і я хотів би в прямому ефірі наголосити, щоб не саме ці особи, а їх близько 10, які підтримують одну із церков, назовемо їх так, щоб вони не порушували закон, тому що поліція буде приймати радикальні і абсолютно законні методи. Ми більше проводимо з ними роз'яснювальну роботу, більше спілкуємося, говоримо, що на Україні має бути, це моє особисте переконання, одна церква, українська церква, але ж люди, мабуть, трошки десь зрозуміла розуміли. Ваша позиція, дві хвилинки до завершення. Останній можна, раз це вже закінчення практично, я вам задам таке запитання. Міністр внутрішніх справ Аваков, доволі така знакова політична фігура, в нас на носі вибори президента, який люди приймуть вибір, ще ніхто не знає, але очевидно, що хтось буде задоволений, хтось буде незадоволений. Позиція поліції, ви з народом, чи що ви будете робити? Я в проекції майдановських подій. Так, вдячний. Ну, наш девіз – служити і захищати. І я не буду голослівним, якщо скажу, що ми дійсно з народом. В першу чергу,
керівники, які зараз працюють, як саме на Хмельниччині працюють, вони вихідці з того народу. Десь хтось, можливо, і працював раніше, так як і я. Але дійсно хочу сказати, що кров не проллється. Ми почули, що поліція з народом, і за цей період дуже лаконічно. Чи були звернення стосовно підкупу виборців? Так, таких звернень, чи вони підтвердились? Таких звернень у нас було 23. Навіть це були звернення, пов'язані з виборчим процесом. Їх було 23, і по 6 ми склали адмінматеріали. Щодо кримінальних правопорушень, і я вдячний тим особам, які являються представниками тим чи інших депутатів, дуже вдячний, що дійсно ми не проводили якихось, поки що не проводили таких слідчих дій, не вносили відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. І хочу ще зазначити, що поліція в даному випадку, ми не відносимося ні до якої сили. Наше завдання – служити, захищати, підтримати правопорядок і громадську безпеку. Тому ми абсолютно аполітичні і будемо діяти в рамках діючого законодавства. Час нашого ефіру добігає кінця. Дякую вам, панове, за участь. І дякую всім, хто дивиться нашу трансляцію у телевізійному ефірі. А для користувачів Facebook ми продовжимо буквально за лічені хвилини. Дивіться після мову з учасниками сьогоднішнього ефіру. Всім дякую і нехай щастить!